Засуджений, який відбував термін у Городищенській виправній колонії, намагався утекти. Щоб здійснити свій план, він схопив одного працівника та заховався у приміщенні заводу управління. Сюди ж прибіг начальник установи та почав перемовини, аби зупинити зловмисника. Зупинися, давай машину, бачу! Можу я раджу вас припередити свою продуктовану поведінку? Що ти не розумієш? Пусти за мою машину! Машину, буду я зарежу його зараз! Рішайте! Я ще не зарежу! Однак це все було інсценовано. Такі показові відпрацювання створені для того, щоб у разі подібної ситуації усі спецпризначенці могли злагоджено діяти. Працівник рівненського СІЗО, який сьогодні був у ролі засудженого, каже, увійти в роль було неважко. Роль негативна така, тому що я працюю вже 20 років в цьому сфері, в слідчому ізоляторі рівненському. І негативна роль завжди вона сприймається так для мене, тому що я бачу їх кожен день, ув'язниця засуджених. Я з ними працюю, я їх вивчаю, я їх бачу. І тому що це не було для мене так просто зіграти, легко зіграти, в принципі, але бо я їх бачу завжди. Хоч це і постановка, однак виконували її неабияк реалістично. На місце події. Після затримання працівниками КОРДу усіх учасників помістили у спеціальне авто для перевезення засуджених. Керівництво каже, такі заходи проводять у всіх колоніях Західного регіону. Навчання, щоб відпрацювати відповідні алгоритми для того, щоб оберегти в першу чергу наших працівників від тих чи інших дій засуджених. Наші групи швидкого реагування проводяться як із на базі військових формувань, у нас є свій спецпідрозділ. Начальник Західного міжрегіонального управління каже, на території їх командування знаходиться майже 7 тисяч засуджених. А за два роки від початку створення цього управління курйозних спроб втечі чи захвату працівників колонії не було. Дарина Гапонюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.